Вітаю, відкритий продовжує свої роботи. Наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про акцію «Спорт заради життя». У Дніпрі влаштують благодійне тренування, щоб допомогти 4-річному Данилу з пороком серця. І сьогодні у нас участь в прес-конференції беруть Віталій Мальчук, тренер мережі фітнес-центрів, та Ірина Мірошниченко, мама Данила. Ірина, мабуть, слово перше вам. Розкажіть, будь ласка, докладні про хворобу Данила і з якими складнощами ви зіткнулися зараз. Здравствуйте, мене звати Ірина Мірошниченко, я мама Мірошниченко Дані. І, к сожалению, нашого синочка дуже тяжелий порок серця. Ми перенесли вже 3 операції на серце з вшиттям кардіостимулятора. І є ще ускладнення післяопераційне у нас по неврології. А сейчас нам требуется еще одна операция, к которой мы обратились в Германию, клинику Бонн. Там очень больше шансов, что у нас после операции не будет осложнений и дальше каких-то проблем. А также у нас есть шанс на то, что, ну, не шанс, а как бы после этой операции зависит, сколько Даня проживет в дальнейшем без пересадки сердца. Мы очень надеемся, что нам это поможет клиника. Сейчас мы столкнулись с такой проблемой, то, что нас не хватает средств. У нас сбор еще не закрыт, а осталось 12% собрать, и осталось совсем мало времени, до 1 августа всего лишь. Ірина, скажіть, будь ласка, от з якого віку у хлопчика почалися, ну, виявилися проблеми зі здоров'ям? Сразу після народження малыша на другий день ми узнали, що у нас є проблеми з серцем. На той момент нам вообще врели, що ваш ребенок проживе всього 2 недели, і у вас, ну, в основному шансів нет. Якщо він проживе, то вам зроблять операцію. Наразі скільки, ну, скільки вже рочків повних Данилу на сьогодні, як він себе почуває і, ну, як його стан наразі? Через 10 днів рівно Дані сповниться 5 років. Состояние наше на даний момент нормальне. Но сатурація у нас уже немного понизилась, є одышка. Но уже как бы тянуть с операцией нам нельзя ни в коем случае. В любой момент может быть ухудшение у нас. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що лишилось 12% від загальної суми. Яка загальна сума треба для лікування? Общая сума 62 100 тисяч євро. На наше это 2 049 000. Куди ви зверталися, якщо зверталися по допомогу? Хто вам допоміг? Конечно, нам в першу чергу допомогли сразу німецькі фонди. Виділили нам крупні суми, несколько фондів. Ми дуже багато обращались в фонди, дуже багато, по 10-му, по 20-му кругу. І коли вже осталось совсем у нас 1,5 місяця до, ну, польоту в Германію, ми відкрили свій збор і теж вже часть суми ми зібрали також самостійно, але зараз залишилось у нас зовсім мало часу. Скажіть, от питання до Віталія, мабуть, як ваша компанія дізналась про проблеми хлопчика і чи це перша благодійна акція з вашою участю? Ми узнали о проблемі мальчика. Тетя мальчика тренується у мене, і в розмові во время тренировки вона розказала, що у неї є племянник, у которого дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. И я сначала решил, ну, рассказал своим друзьям, рассказал своим знакомым, потом решил написать коллегам по работе в фитнес-центре, и откликнулись на то, что мы решили попробовать провести благотворительную тренировку, потому что сейчас спорт, эта тема очень актуальна, и, возможно, людям захочется, кроме того, чтобы поучаствовать, позаниматься спортом, как-то помочь ребенку. Лично я первый раз участвую в таких акциях, до того, ну, поэтому не доводилось мне до этого. Но я знаю, что компания, наш фитнес-центр уже проводил такие акции и собирали деньги на лечение мужу одной из сотрудниц. Подробностей не знаю, так как я не так давно работаю в компании и не могу
точно сказать, но знаю, что на лечение и на терапию мы смогли собрать. Поэтому хочется верить, что мы сможем своей помощью какой-нибудь посильным собрать деньги, и ребенок будет здоров. Скажіть, будь ласка, тепер трошки детальніше про саму акцію, як це буде проходити, де це буде проходити і о котрій годині? Акція буде проходити в воскресенье 11 числа на смотровій площадці парка Шевченка в 9 утра. Ми запись нікакую не ведемо, кожен може прийти самостоятельно, без оплату тренировки ніхто не буде спрашивать, каждый может заплатить ту сумму, которую он считает нужной, которая для него посильная. Ну а все остальное это уже зависит от меня и от девушки-тренера второго, которая будет участвовать в этой тренировке. Надеюсь, что люди откликнутся, и это будет вызвать какой-то резонанс, потому что дело, мне кажется, очень серьезное и важное, потому что дети – наше будущее, и хотелось бы, чтобы человек маленький рос здоровим, може коли-небудь прийде до нас тренуватися і стане дуже сильним. Віталій, скажіть, що це буде саме за тренування? Там, я так розумію, їх не один вид, і скільки воно буде по часу? Ми плануємо провести тренування, состоящую з двох циклів, з двох етапів. Це перша тренування – це функціональна, яку буду проводити я. Вторая тренування – це стретчинг, розтяжка, яку буде проводити вторая дівчина-тренер. Мы планируем сделать 45 минут моя тренировка и полчаса тренировка по растяжке. Поэтому час 15, по сути, у нас займет весь процесс. Вот вы сказали функционально, что это самое? Расскажите, будь ласка, для глядачів наших. Ну, функциональная тренировка – это интенсивная тренировка в круговом режиме. Ну, с учетом того, что это все-таки улица, с учетом того, что это все-таки жара, я стараюсь провести тренировку собственным весом, то есть без какого-то оборудования, это чтобы люди понимали. Ну, я думаю, достаточно будет интересно, интенсивно, возможно, даже весело. Які обов'язкові елементи треба взяти з собою для тренування? Ну, тобто це якісь там головні убори, маски, що там ще, ну, крім того, що спортивна одежда, і я думаю, що, як завжди, хороше настроєння, тому що будь-яка тренування – це все-таки позитивні емоції, навіть несмотря на те, що ми робимо, збираємо не саме це приємна тема, не саме лучша тема, це, тобто, здоров'я. Но я думаю, лучше приходить всего с хорошим настроем, с позитивным настроем. Ну и главное в спортивной одежде, потому что в туфлях будет не очень удобно. Іра, скажіть, будь ласка, от ці проблеми зі здоров'ям, вони можуть гальмувати і процес, ну, подальшого там розвитку Данила, тобто щоб і в школу він пішов, і наскільки це буде взагалі? Ну, чим обумовлена така швидкість операції, що вона вже буде ось незабаром? Ну, ці операції проводять в різному возрасті взагалі. В нашем случае, так как у нас очень тяжелый порог, у нас много дефектов, помимо единственного желудочка, у нас очень сложная такая аномалия в сердце, и тянуть с операцией нельзя, так как это может в любой момент у ребенка может ухудшиться состояние, ну, то есть никто не застрахован, ну, то есть на это. По развитию мы с самого начала в садик ходим на инклюзивном. Сначала ходили мы первый год на инклюзивное обучение с 3 годиков. Да, ну, не сразу взяли садики, у нас только один садик взял, так как, ну, боялись, потому что у ребенка и кардиостимулятор вшит, и есть отдышка, ему нельзя много там нагрузки какой-то. Но при этом, ну, ребенка не нужно там полностью ограждать от чего-то, что как он сам чувствует у нас, как бы он, когда устает, он идет, сядет, посидит, либо ляжет. То есть, ну, потом мы перевелись в специализированный садик, здесь массаж нам делают, есть логопеды, психологи, занятия. Также мы это все время занимались самостоятельно тоже, ездили в санатории, так как ребенок начал говорить, он не разговаривал, когда мы начали заниматься, он только тогда начал разговаривать, как-то развиваться, потому что были
очень тяжелые у нас проблемы, и по сну у нас очень были вообще тяжелые. Мы на препаратах долго сидели. Ну, в принципе. Ну, а после операции там уже будет зависеть, как будет. Ну що ж, дякую за увагу вам, дякую, що сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні у прес-центрі відкритого говорили про акцію «Спорт заради життя», а саме про те, що у Дніпрі влаштують благодійне тренування, щоб допомогти 4-річному Данилу з пороком серця. І у нас сьогодні в гостях були Віталій Омельчук, тренер мережі фітнес-центрів, та Ірина Мирошниченко, мати Данила. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і здоров'я вам!